Та-да-да-да-там-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, наші творчі представили нову версію Heart of Steel, і я вирішив їх порівняти, дійсно. Вже не записувати першу там реакцію, але порівняти, що ж вони додали, що вони зробили. Ну і звичайно, до чого тут Бах і взагалі світова класика, можливо, творчі вирішили стати класиками, це дійдемо до цього в кінці, буде класно. І звичайно, що я хочу сказати, що як я передивлюся всі пісні, я тоді зроблю топ-10 своїх пісень, тому підписуйтеся, буде цікаво. І я також зможу сказати про шанси на успіх наших творчих, тому що треба оцінювати пісні в контексті усіх учасників. Ну і звичайно, мене будуть дивитися, мене зараз дивляться багато глядачів з різних країн. Я хочу подякувати всім країнам, всім народам, які нас підтримують у нашій боротьбі проти російської агресії. Росія то є варвар, Росія то є країна-терорист, Росія то є країна-агресор. Да, ну що, давайте зразу рівняти, не будемо тягнути. Отже, є в нас стара версія. На стару версію я робив реакцію, плюс я стару версію розібрав повністю, розклав там на півгодини відео, які інструменти використовують, як, що. Вона там ось десь тут вискочить, да? Почекай, де? Отут. Вже вискакує. Давай! Ні, звідси. Отак. Вискочить. Ну що ж, панове, подивимося. Давайте зразу рівняти. Не будемо тягнути. Отже, стара версія. Що змінилося? Слухаємо стару версію. Зауважте ехо яке. Зауважте. В новій версії. Вони трохи прибрали ехо, реверберацію з голоса, трошки прибрали, привели її в порядок. Тому що багато реверберації – це фішка весільних музикантів. Ну, я сам такий, да, на весілля граю. Треба дзвоніть, відіграємо, да? Це, знаєте, як з цього прикола. А зараз весільні музиченьки запрошують всіх до святкової забави. Ну так, привели в порядок, добре. Добре, їдемо далі. Далі все без змін, тільки перший приспів. Слухаємо. Це стара версія була, і зараз я вам нову версію приспів включу. Ви просто почуєте. Вони більше якоїсь такої зробили задавки, ну це називається у нас сайдчейн, коли звук давиться в загальному, фонограми, не голосу, а тільки фонограми, музики. Коли давиться звук в темпі пісні, щоб воно більше качало. І вони зробили новий мастеринг і прибрали високі частоти, трошечки прибрали, і я так зрозумів, вони його пропустили через якусь лампу, воно почало звучати, ця музика вся почала більш тепліше звучати, більш сформованіше. І що ще цікаво, вони все-таки трошки змінили оранжування першого приспіву, і зверніть увагу, в старій версії зверху звучав інструмент, а в новій версії його майже вже не чути. От зверніть увагу, стару версію включаю. Ну, це той, який виріс із сирени. А в цій версії вже, в новій версії цього немає. Я думаю, марно вони його прибрали, тому що цей верхній звук додавав напруженості. Далі, що ще дуже цікаве і дуже класно, мені сподобалось. Далі майже нічого, лише доїжджаємо до нових слів, що вони вставили українською мовою. Да? Оце було круто, та це дійсно класно. І ми ще до них вернемося, до цих слів. Да? Давайте послухаємо. Тут було як. Незважаючи на біль, я продовжую свій бій, світ палає, а ти Я, як розбирав пісню, то, от це нова версія, да? Як розбирав пісню, то мене дуже бісив цей звук. Ау! Але я собі знайшов, чому вони його вставили. Будемо ще в кінці займатися з вами конспірологією. Поїхали тут послухаємо. От взагалі, чуєте, як все тут цокає? Це в старій версії. Цик-цик-цик-цик. В новій не так воно цокає.
Тут чуєте? Ау! Тут зробилася пауза. В старій версії, в новій версії цієї паузи немає, тому що перекривається вокалом ця пауза. Якраз вони доставили цей український текст, і за рахунок вокалу перекривається ця пауза, і цей ау не дуже чутно. Далі все те саме, все те саме, все те саме. Фактично все те саме. Єдина різниця. Вони вставили інструментальний програш. От давайте його послухаємо. І до чого тут Бах, ви скажете мені? А вони взяли і вставили шматок музики із шматочок токати і фуги ре мінор, яку написав Йоганн Себастьян Бах багато-багато років тому. Давайте послухаємо, як в оригіналі, я вам знайду той кусочок, як воно звучить. От слухайте. А тепер ще раз послухайте соло. Ну, зрозуміли, да? І далі все те саме без змін. Єдині отакі зміни були внесені, звичайно, мастеринг покращили. І давайте тепер повернемося до фіналу. Багато хто казав, що фінал не цікавий, якийсь такий обірваний, логічно не завершений. Тут якраз ці слова українські, що триває, незважаючи на білі, я продовжую свій бій, бій триває, і фактично вони не ставлять крапку в цій пісні, вони роблять 3 крапки. Тобто проспівують і не закінчують цю пісню, тому що наш бій триває. Тепер отакий фінал в цій пісні оправданий є. Далі. Чому вони вставили Баха? Я не думаю, що хлопці не знають Йоганн Себастьян Бах творчість, тому що для будь-якого музиканта це обов'язково знати творчість таких класиків. Я думаю, вони вставили тут шматочок Йоганна Себастьяна Баха, щоб всім дати і зрозуміти, і дати меседж, що ми є частина європейської культури. І Бах для нас також не є чужий, Йоганн Себастьян Бах. Бо ми є Європа, так? Зрозуміли? Далі, я тут ще пішов більше в конспірологію, я все думав, чому вони вставили цей ау? Чому вони вставили цей ау? Якщо, наприклад, дали меседж зрозуміти Європі, що ми дякуємо вам, вставили Йоганна Себастьяна Баха, Британії дякуємо по факту, що англійською мовою пісня написана, а ау, хто робив так ау? А ну мені скажіть, хто так робив із поп-зірок? Тич-тич-тич. Це конспірологія, я не знаю, можливо, вони просто ляпнули якийсь звук із набору семплів, взяли і вкотали, і все. Тому так, скоріше всього, що відсилка на Майкла Джексона, Штати, ми теж з вами, ви теж нам дорогі. От такі в мене думки, і в принципі, які шанси у цієї пісні? Я ж скажу, що 37 країн я послухаю, бо наразі я послухав 18. Є мої відео реакції на каналі, подивіться, і розбори є. Але коли я послухаю всі, я тоді зможу сказати. Бо зараз говорити – це стріляти в небо. Багато хто каже, що пісня нудна. Розумієте, я з вами буду згоден, що пісня нудна, тому що вона по факту побудована на 2 акордах, і вона по факту побудована на квадраті, який триває 8 секунд, 4 такти, і вони повторюються. Тупо Ctrl-C, Ctrl-V, чик-чик-чик, 20 разів розмножили, і десь там прибрали барабани, десь там додали якийсь там звук, десь там взривчик бацнули. Отак, розумієте? Тому, але коли ти чуєш усі деталі, коли ти чуєш уже в наушниках, в нормальних я не буду рекламувати, бо мені за це не платять, я не скажу, які в мене наушники. Коли ти чуєш через хорошу звукову карту, коли ти все чуєш повністю якісно, то вона не здається нудною. І далі, ще один момент. Кажуть, що треба додати швидкості цій пісні. Давайте я спробую, візьмемо куплетик і я додам швидкості. Я прискорив пісню, але, на жаль, власник авторських прав блокує відео, я мушу перезаливати, перероблювати монтаж, але я вам підскажу фічу. Ви просто, коли дивитеся пісню в Ютубі, візьміть знизу, там є коліщатко, механічне таке, натисніть і оберіть швидкість відтворення 1,25 або в 1,5 рази швидше. Просто послухайте, як вона швидко звучить. І, на мою думку, швидкість не додасть якогось драйву, але послухайте і відпишіться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи дає швидкість якийсь зиск цій пісні.
Чуєте, як воно звучить. Ну що, товариство, от все, що я хотів сказати про цю пісню. Звісно, я бажаю нашим хлопцям гарних результатів, але основний меседж, я про це казав, перегляньте в моєму відеорозборі цієї пісні. Все добре є. Тому тримаємося, підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо всіх наших музикантів, всіх наших творчих працівників, всіх наших блогерів, розвиваємо україномовний контент. Що ж, дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео.